І я дякую Богові за те, що ми можемо радуватися, що Він нас вчить радуватися. І що Він написав все це в Євангелії. Все це написано в Слові Божому. Ну, псалми, вони якби не належать до Євангелія, але це Слово Боже все рівно, Слово Боже ніхто не може відмінити. Тому Слово Боже і є Слово Боже. Воно є богонатхненне, воно є живе, воно животворяще. Але саме основне для християн, для нас, для нового творіння – це Слово Ісуса Христа, це Євангеліє, це новий заповіт. Бо згідно нового заповіту до нас приходить все. Благодать називається. Оце все називається благодать. Ще раз пояснюю. Благодать – що таке? Благодать – це спасіння через кров Ісуса Христа. Тобто це дано нам даром. Ви не можете купити для себе спасіння. Ви не можете похрестити свою дитину, платячи там скільки, 150 чи 300 гривень зараз коштує, щоб покропити дитину. Ви не можете спасіння купити для дитини. Чуєте? Тільки по вірі. Іншого нема шляху. А це дає кров Ісуса Христа. Друге мається на увазі для нас в благодаті. Я говорю просто такими основними. Значить що? Якщо кров Ісуса Христа тебе омила від всякого гріха, чого ти собі гріхи згадуєш? Уявляєте, як просто, що таке благодать? І ти починаєш, сатана тобі нагадує вчорашні, позавчорашні, десятирічні гріхи. А люди ж знають про це. Ну і хай знають. Ну Бог мені сказав, що це не згадає. А відверто кажучи, ти знаєш той Михайло, що ти знав його, він вмер. Як вмер? Ти стоїш переді мною. Ні, той вмер, я нове творіння. Вони навіть не розуміють, ти коли говориш, вони кажуть, ти сумасшедший, ти точно сектант. І тяжко зрозуміти їх. Про що вони говорять, ці сектанти? Обзиваючи нас сектантами. Вони самі сектанти, богохульники, антихристи, будемо казати. І знову цього не треба боятися, але не говоріть їм так, бо вони рознервуються, що почнуть в бійку лізти. Тому скажіть, нічого, ти розберешся, найдіть їм Слово Боже, скажіть, ну прочитай Слово Боже, ну чого ж ти так не хочеш? Ти кричиш на мене, а краще не зв'язуйтеся інколи з ними. Чому? Господь сказав, не сипте перлами перед свиньми. Хто такі ці свині? Це ті, хто вертається до своєї блювотини, які почули істину, але не прийняли її, розумієте? Вони не можуть бути вільними, вони зв'язані. І це теж ми повинні розуміти. Учні Христа розуміли це. Чому? Бо Христос їм це розказав, це їм показав наяву і показав, як розв'язати людину, як зціляти людину. Тому в благодаті приходить через рани до нас зцілення. Він каже, ранами моїми ви зцілені. Він взяв наші немочі, хвороби, він взяв наші гріхи, поніс на хрест. Гріхи вам не згадаю, вас зцілю, Господи Боже мій. А скільки раз ви говорите, гроші нічого не варті, от здоров'я саме основне. Ви бажаєте цього, ви говорите правильно взагалі-то. Ви бажаєте здоров'я, але ви не можете дати здоров'я. Але ви можете зцілити. Як? Поклавши руки на хворих. Дивіться, як все в благодаті просто. Що там ще в благодаті є? Ой, я ходив до ворожих, я зрікався Ісуса, тому що я казав, це не може бути, Господь. Я спіткнувся об тебе. А Христос каже, погано, якщо ти спіткнешся у мене. Тобто, якщо ви думаєте, що ви спіткаєтесь через Михайла Рибу, ви вже помилилися. Ви спіткаєтесь через Христа. Ви спіткаєтесь через Слово, через істину. А спіткнувшися через істину, ви дуже носом риєте. Ви вийти не можете з цього. Ви так зариваєтеся, що потім вас за ноги витягуєш звідти, ви тримаєтеся того. Ви боїтеся світла. Вам в темряві добре, вам добре в темряві, в тим мракові, релігійному мракові, яке називається християнство, це мрак, релігія, християнство – це мрак. А свобода – це є Христос. Христос, свобода, чуєте, істина – це є Христос, це є Слово Боже. Слово задягнулося в тіло. Це Христос, щоб ви не думали, що християнство – це є свобода. Христос – свобода, істина – свобода. Ще одне. Ми, християни, ми живемо в свободі тільки тому, що ми знаємо, пізнали Христа і пізнаємо Його. Чим більше ти Його пізнаєш, тим більше ти в свободі. Тим більше Він тобі дає свободи. Він тобі дає незалежність від Папи Римського, від Кирила, від там, хто там ще є. Ну, я не знаю, тих всі прізвища можна називати. Вибачте, якщо я вас не назвав. Назвіть самі себе. І ви знаєте, хто ви є. Тому вам підчинятись ніхто не буде. І мені, не дай Бог, вам підчинятися. Підчиняйтеся Слову Божому. Це підчиняйтеся Христові. Будьте послушні Слову Божому. Не мені, а послушні Слову Божому, Христові. Якщо ви будете послушні Христові, то ви отримаєте те, що Христос дає. Мені доручено, що благовістити, мені доручено говорити в силі, в слові. Тобто я це говорю, я не хочу просто слова говорити, мені хочеться говорити лише в силі, щоб ця сила діяла, щоб це була простота слова. Павло каже, та не хочу бути цих зарозумілих слів, він каже, я хочу бути в простоті. Це чоловік з академічними знаннями, чуєте, з академічними, це академік. Він його вчив сам Гамаліїл, йому доручали самі великі справи, це що? Нищити християн.
нищити християн, чуєте? Хто нищив християн? Первосвященники, так? Їх було тоді двоє. Нищили ці старші. І Павло був серед них зіркою. Фарисей з фарисеїв, да. Чуєте, хто Павло був? Тому Павло, такий розумний чоловік, такий мав він знання в Слові Божому. Він просить, каже, Господь, я не хочу цими мудростями говорити, дай мені простоту. Чому? Люди в більшості прості. Ви знаєте, якщо правильно дитина має того вчителя першого, і їй в простоті пояснить математику, чи там як писати, правопис, ще щось таке, дитина швидко схоплює. А ви повізьміть, якесь таке, знаєте, з'явиться, все знаєте, ви дурні, ви телята, ви нічого не знаєте. А хіба так не говорять часто до вас в церкві, що ви телята? Ви як телята ходите? Ні, ми як вівці. Но стригтеся ми не дамо вам. Ножниці у вас затупі. Бо в більшості в церкву приходять, їх постержуть, і нічого їсти не дадуть. А весь час стригти теж не будеш, де то руно взяти. Тому пам'ятайте, чому ревуть воли, як ясла повні? Собаки не пускають. Які собаки? Лжехристи, лжепророки, ті, що не знають Слова Божого або перекрутили його, і тепер стоять на цьому слові і заставляють інших стояти. Що ж таке далі благодать? Це всі прокляття, оці забрані на хрест. Тобто ви, які зрікалися Господа через те, що сидите в телевізорі, дивитеся порно, що ви дивитеся екстрасенсів, що ви дивитеся інші якісь речі, які гидотні Богу, ви сидите, додивлюсь до кінця ще це. Ну, додивіться. А що ви хочете тоді в Бога? Господи, я хочу благодаті. Чого я маю ходити під прокляття? У мене все валиться, і там валиться, і там валиться, і всім і валиться, і там нічого не виходить, і то щось не виходить. Ой, і зараз здавалося, що вже як простіше говорити, а мої сім'ї втікають. Ти не переживай. Як Бог не притягне до Христа, то я, щоб розірвався тут, я не можу притягнути. І ти не можеш. Тому що потрібно зробити? Віддай в руки Божі. Якщо ти прийшов тільки для того, що от зараз це звершиться, воно звершилось вже, я хочу тобі сказати. Вже слово він почув, вона почула. Що починає? Дух Святий працювати. А як не почуєте, то як увіруєте? Розумієте, в чому питання? Все дуже просто. Я відпускаю це. Ні, я б зараз заангажувався, хтось один тут є. Я би зараз помолився, я вірю. Ну, я технічно знаю, будемо казати, хто там ще міг би покаяти сьогодні. Ну, технічно, тобто в мене є знання в цьому. Але ще одне є. Тут хтось є, хто ще не покаявся, і Дух мені може показати. Часто це показує Дух. Чи це треба мені сьогодні? Дух скаже. Якщо він скаже, піди оцього, візьми його за руку і виведи сюди, я зроблю так. Чому? Бог вибирає, він притягує. Я повинен його чути, ви повинні його чути. І це є благодать. Чути голос Божий. Коли ти будеш? Коли ти в послуху. Якщо ти не в послуху до Слова Божого, не в послуху того, що Христос приніс, ти Слова Божого, ти не почуєш Бога, ти не почуєш Його. Ну і, звичайно, як кажуть, мої не будуть ходити з протягнутою рукою. Господь сказав, що? Мої не будуть ходити з протягнутою рукою. І ті, хто ходять, знаєте, є мігруюча церква, називається протягнута рука в ім'я Ісуса. Вони весь час ходять і клянчать сюди. Знаєте, приходять, розводять, потім кажуть, там дають, там не дають і так далі. Є й такі. Господь сказав, що ви бідних завжди будете мати. Але в той же час він говорить про своїх. Вони не будуть з протягнутою рукою. Каже, ви займіться ділом, а все решту додасться. А яке діло? Найдіть царство Боже. Що він сказав прямо в діяннях апостолів, що починається, з чого починається діяння апостолів? 40 днів Ісус Христос після Воскресіння, він перебував саме стільки днів тут на землі. Що він проповідував? Він розказував про Царство Боже. Що він потім сказав? Ідіть, є від Царство Боже. Ідіть, розкажіть про Царство Боже. Ідіть, проповідуйте Царство Боже. Тобто знову про це забувають. А це є благодать. Тому що коли ти в Царстві Божому, туди не може зайти ніяка хвороба, ніяка неміч. Ну, якщо ти тільки через свій гріх виставляєш ногу, як сатана вже на твій нозі сидить. Вони пильнують, так, да, і ми пильнуємо. Но ми переможці, тому що Господь наш, він переміг. Вже перемога здобута. На жаль, нас це не вчать, і часто те, що я зараз говорю, я сам проростаю в цьому, щоб ви не думали, що я вже такий, знаєте, пророщий, прямо дерево лопати, все з плодами висять. Я теж інколи плоди ці, вже вроді би, от народ взяв і заслохло. Думаю, Господи, обріж ту гілку, щоб я її навіть не бачив сам. І Дух Святий робить це. І це інколи дуже, дуже болісно.
Дуже болісно. Я вам хочу сказати, обрізання – це дуже болісно інколи проходить. Щоб ви не думали, що це так просто. Особливо, коли ти стоїш в чомусь, ти воюєш, а потім там раз і дивишся, а там щось не дотягнулося. Інколи ми кажемо, ну, той не вірив. Я тобі хочу сказати, знаєш, згадай знову апостолів, які сиділи за столом. А чи це не я, Господи? Чи це не я, Господи? Не встиг розказати. Не встиг сказати, що ти маєш бути народжений згори. Я не встиг, Господи. Як ти не встиг? Ти ж знав. Ти знав, що йдіть. Чого ти сидів? Та мені треба було вдома посидіти. Мені треба було почитати Слово Боже. Ну добре, ти вже начитався. Іди і роби. Ні, ми будемо, я буду читати, я поки всього не буду знати. Це не благодать. Це знову ж, ви технічно хочете знати, що хоче Бог, і тоді ви будете використовувати. Ви стільки навчитеся, що ви не встигнете того всього, що реалізувати. Просто то, що ви пізнаєте, отримуєте откровення, зразу давайте в життя. І тоді це буде утверджуватися у вас. Амінь? Значить, хто сьогодні прийняв Ісуса Христа за Господа, я пропоную вам в кінці залишитися, хоч на хвилиночку. Для чого? Щоб ми все-таки обсудили з вами, чи ви хочете справді свій заповіт скласти з Господом і щоб прийняти водне хрещення. Тобто так, як написано в Слові Божому. Ви можете задати питання, я постараюся відповісти, чи будуть ті брати і сестри, які відповідять вам на ці питання. І коли це відбудеться, ми відразу вирішимо. Тому що з цим не треба теж тягнути. Ви згадайте про скопця. Все беріть в Євангелії. Що скопець? Він розказав, Пилип розказав про Ісуса, той прийняв Ісуса Христа за Господа, вони побачили воду, каже, що нам заважає тебе хрестити? Хто нам воду цю заборонить використати? Тобто нам не треба, як і Йордан, всюди йорданські води. Заспокойтеся, вода всюди Божа. Так що вам не треба нікуди їхати, в Єрусалим ми вас не повеземо точно, але ви можете прийняти водне хрещення, будемо казати, в водоймі. Ну, ми знайдемо, щоб вона була хорошої нормальної температури. Ну, є можливість. Не було б можливості, ну, під кригу. Бачили, пригають люди. Кожний рік хрестяться. І кажуть, водиця Йордана від Бога создана, ти миваєш луга берега, омий мене від всякого гріха. Вода ця не омиває від гріха, щоб ви знали. Не омиває вона від гріха. Омиває кров Ісуса Христа. А в воду ти занурюєшся з іншою метою. Дати Богу обітницю теж своєї сторони. І стати що? Таким, як Господь, вмерти для себе. Христос вмер для себе, щоб жити для нас. Так само і ти вмираєш для себе, щоб жити для Господа. Він зробив це ради тебе, зроби цей крок. І, звичайно, перед тим, як ми будемо молитися за зцілення, класти руки, чи в потребах якихось будемо розбиратися в ваших сьогодні, я би, якщо люди спраглі хрещені бути Духом Святим, хто сьогодні спраглий, можливо, хтось ще хоче покаятися, то, звичайно, знову ж ще кажуть, Господь готовий прийняти вас. Зробіть це. Можливо, ви покаялись таємно. Теж нам би було цікаво, що це вийшло у вас. Ну, тобто таємно, це, ну, Бог може вас покликати в будь-якому, в трамваї може покликати. Ви можете в трамваї кричати, Господи, помилуй. Якщо не кричати, то ваше серце буде. Але ви устами маєте визнати це. Добре було б, щоб ви засвідчили. Нам цікаво це було б почути. І ті, хто зараз прийняли Ісуса Христа. Ви подивіться, в Євангелії там говориться про те, що вони зразу були хрещені Духом Святим. Для чого? Щоб ніякі нападки, які будуть зі світу, вже не мали сили проти вас. У вас буде сила Духа Святого. Коли апостоли прийняли Духа Святого, коли вони були хрещені Духом Святим, ви згадайте, ті, які тільки що розбіглися, вони встали і кажуть, кого нам слухати, вас до первосвящеників чи Бога? Вони пішли і понесли істину, вони понесли Слово Боже. Якщо ти прийшов сюди лише отримати щось, то, що ти хочеш, і одягнув ту личину, що я християнин, і я маю це отримувати, ложіть на мене руки, переламай себе зараз. Знай, що Бог вже це зробив, ти вже зцілений в ім'я Ісуса Христа. Просто мусиш, як кажуть, цю маску з себе стягнути сам з себе, тому що ти знаєш, що ти прийшов, і ти знаєш, яке в тебе серце, і що воно прагне. Тому я знаю, що кожен хворий хоче бути здоровим. Це я точно знаю. Ну, рідко хто сказав, що ні. Ну, вже знаєте, як там дехто там кличе на себе смерть і ще щось таке. Я за це не говорю. Це в більшості в розпачі люди, тому що вони не звикли хворіти. А хто звиклий хворіти, якщо був завжди здоровий? Скажіть мені. Був здоровий, здоровий, тут на тобі удар такий. Будемо казати, тебе кип'ятком обдало. Все. Знай, Марта
і Марія, згадуйте, що Христос сказав, тільки віруйте, не хитайтеся, віруйте. Бог, Він є вірний. Він вірний. Ви подивіться, що Він зробив. Що прямо за всіх? За всіх. І слава Господу. І це є благодать. Тут в двох словах. Тому що, якщо говорити про благодать, це я ще навіть і не починав нічого говорити. Я взяв якісь основні пункти в такій швидкій розмові, будемо казати, виклав вам, щоб ви зрозуміли, що ви маєте дар. Благодать – це є дар, безкоштовний, Божий дар, благодать. Він дає благо бути здоровими, щасливими, достатку. І що ви будете давати, а не вам, написано. Це теж написано. Так що не переживайте. Шукайте Царства Божого, хто не знайшов, а все решту додасться. Воно приходить, до речі, непомітно. Ви ж не помітили, ви можете зараз згадати, коли ви почали писати ручкою так вже швидко. То, що говорять, прямо записувати, ви можете прямо під диктовку писати диктанти і все. Я думаю, що ви не згадаєте. Воно прийшло якось непомітно. Палочки, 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 стукалочки, крапочки, ще щось таке, О, буква, потім А, потім раз, і вже мама, папа, та і вже пішло, пішло. Я не про папу римського, я говорю про папу, про тата. Так, щоб було ясно. Алілуя. Тому, якщо ти прагнеш отримати дар, це силу Духа Святого, отримати то, що Господь нам обіцяв, тому що Він говорить, Слово говорить, ви храм Духа Святого. Я кажу тим, хто ще не отримали, виходьте сюди. Хтось скаже, а я ще не хрещений в воді, тобто я не прийняв цього хрещення. В Євангелії це описано, тобто багато людей отримували до того, як вони приймали водне хрещення, вони отримали хрещення духовне, тобто хрещення Духом Святим. Ну вже ж, ви зараз, може, думаєте, Боже, як це буде, я не знаю, чи я готова. Ти ніколи не будеш готова і готовий, ніколи, якщо ти не зробиш зараз крок вперед і скажеш, я хочу. А коли ти хочеш, що написано? Бог дасть, бо це правильна молитва. Бог сказав, просіть, запросіть, запросіть Духа Святого. Тому, хто хоче, щоб ви знали, це буде зовсім просто. Ми попросимо Духа Святого, ми покладемо на вас руки. Так само, як апостоли робили. Тобто, так само, як Євангелія говорить. Ми нічого не будемо. Хтось каже, о, це було колись. В Біблії нема було колись. Христос назавжди був, є і буде. Той самий. Тому Євангелія, вона буде до завершення віку. Тобто, коли Христос прийде за нами. Вже за тими, хто ще буде на землі. І ті преобразяться зразу. Оце буде цікаво. Хотілося б і мені так, щоб, знаєте, десь мене не тягнули на цвинтар. Там нема часу, будемо казати, займатися тим тілом. Ну, але якщо прийдеться, ну що ж робити. Так буде, як Господь. Я не знаю, коли Він прийде, тому вас не можу вам сказати дати. Знаєте, дехто починає вгадувати, ворожити на кофейній гущі, напевно. Як по-іншому вгадати, коли Христос прийде? Тільки на кофейній гущі. Жартую, погано жартую. Господи, прости. Алілуя. Тому слава Йому, хто прагне хрещення Духом Святим, хто розуміє, що це таке. Ви будете говорити на мовах, коли отримаєте цей дар. Тобто хрещення Духом Святим говорить про те, що ви отримаєте мови. Мови ці можуть бути і зрозумілі, тобто вас можуть зрозуміти. А можуть бути ангельські, тобто ви будете говорити з Духа, Дух буде молитися. І тому інколи ти не знаєш, що ти говориш, а Дух знає, що він говорить. Наприклад, ти забуваєш, от як в мене було, я забув спитатися, Господи, що я далі маю говорити, сидячи з мусульманами, так? Чи з мусульманином, будемо говорити точніше, одним. Я просто говорив, він каже, наш Бог теж добрий. Ви знаєте цю всю історію, але ті нові, хто прийшов сьогодні, і хто не знає цієї історії. Так вийшло, що я за столом сказав на мові. Тобто я не знаю, що я сказав, чесно. А вийшло, що я сказав на мові, яку розумів цей чоловік, сирієць. Він каже, я знаю цю мову, що ти сказав. А я кажу, що я сказав? Він каже, ти сказав, Бог, а що я маю далі говорити? Чи я не міг сказати це нормально, тому що я розумію, що я без Бога нічого не можу. Але я цього не сказав. Я був в розгубленості. А що я маю далі говорити? Я не сказав до Бога, що я маю говорити. Розумієте? Ніби одне й те саме речення, але воно несе різну смислову нагрузку. Я собі задав питання, що я ще можу сказати? Якби я задав Богові, то Бог би дав мені відповідь. Ну, Господь хотів показати мені, що нарешті я знаю, що я можу говорити і мовою, яку розуміють інші народи. А в більшості є багато, що ти молишся на мовах, які не розуміють. Я вам казав, що є трактування мов, Надя говорила, це інша тема, ми колись будемо говорити так само про це. Але що дають мови? Мови дають дуже багато. Ваш дух говорить самим Богом, тобто ви з'єднані з Богом, самим Духом, який в вас.
і ви молитесь на мовах, ви не розумієте, наприклад, якогось слова. Ви переходите на мови, молитесь на мовах, і що приходить до вас бажання, як мені зрозуміти це слово. І тоді ви, коли молитесь на мовах, до вас приходить розуміння, тобто якимось чином Бог, я не знаю, це якесь таїнство, але це воно, ну, згідно Євангелії, Павло про це пише. Тоді приходить до тебе розуміння слова. Багато дуже людей Божих, тобто, які пізнають, такі як Вомак, наприклад, нам дуже цікавий він, тому що він справді вчитель від Бога. І він цей саме, він про це описує, можете почитати, послухати ці проповіді, дуже цікаво, я думаю, буде. І говориться про те, що там є вияснення. Я вам вияснюю так, якби не дуже довго, а він так, знаєте, скрупульозно, згідно слова, все викладає, ви зможете це почути. Тому, коли ви молитесь на мовах, до вас приходить що? Розуміння. Тобто ви розумієте, що написано, що Бог хоче сказати. Тому що якщо ви візьмете один вірш вирвати з Євангелії, він може заперечити всю Євангелію. Ту, що ви раніше знали. І ту, що ви пізнаєте. Справді, істинну Євангелію. Здавалось, як? Да, хоч бути першим, стань останнім. Це чому, Господи? Якщо я хочу бути першим, чи це я маю бути останнім? І знову ж Павло каже, я біжу скорше всіх на перше місце. Чого біжати, якщо ти маєш другим бути? Я би, наприклад, не побіг сьогодні. Або на перше місце, я знаю, що я не добіжу. Значить, я не готовий. Значить, що треба? Тренуватися. Тренуватися як? Ложіть руки на хворих, виганяйте бісів, ісцеляйте людей. Даром отримали, даром віддайте. Ідіть і дивіться, Бог покаже вам працю навколо вас. Не ваша праця буде добрі діла, а його праця. І в цьому всьому приймає участь Дух Святий. Бо написано, що він візьме від Отця і Сина і дасть вам. Без Духа Святого складно справитися. І тому церкви в більшості, християнські церкви, вони не можуть справлятися з тим, що в пізнанні Ісуса, в пізнанні Слова, в пізнанні того, що є написано, щоб жити цим, тільки із-за того, що вони не хрещені Духом Святим. А там і не говорять про це. Вони замовчують, чому? Бо й самі не хрещені. Розумієте? Все це будемо казати, коли нема хрещення Духом Святим, коли цього не приймають, народження згори, от покроплення дітей, причастя перевернули. Я вам хочу сказати, ну це практично фабрика по зароблянню грошей. Ні з чого. З того, що ви плачете. Тому що ви не можете вирішити ніяких проблем. І ви маєте на увазі, приходите, ви ж готові заплатити лікарям багато, а тут, знаєте, не говорить вам такси. Ну, в більшості. Ісус Господь. Тому, хто спраглий по цьому, хто хоче цього, то виходьте вперед. Виходьте, не стидайтеся. Я кажу, не відтягуйте це того. Якщо ви зробили цей крок, то мається робити і наступний крок. Як ви зробили цей крок, значить що? І водне хрещення треба прийняти. Тобто все треба зробити, щоб завершена була робота. Господь сказав, що? Звершилося. Він звершив все. І тому... Дивіться, ми зараз, яким чином це піде в цьому. Я повинен розказати, бо як ви будете читати в Діяннях апостолів, там є багато чого написано про це. Тобто, розуміння є, правильно? Тобто, Бог дає нам розум Христа. Коли? Коли Дух Христа сходить на нас, коли ми каємося. Ми ще не вміємо ним користуватися, тому Господь каже, оновлюйте розум. Я зараз вам допомагаю, що оновити вже розум в тому, що ви, може, не знали навіть. Тобто, ви храм Духа Святого. Якщо ви запросите Дух Святий в свій храм, значить Дух Святий, сила Духа Святого приходить в вас. Дух Святий приходить зі всіма дарами. Коли ви перебуваєте в церкві, ви молитеся, і ви що? Ви хочете, щоб церква мала дари. А ви є члени церкви. Значить, ви можете мати що? Дари. Кого дари? Духа Святого. І там є дари, вони описані. Дари зцілень, чудотворіння, дари віри. Ну, тобто, все це описано. Потім ви будете читати, ви будете це приймати. Но основне з основ, я не буду зараз це все вияснювати, тому що я не бачив, щоб вияснювали апостоли. Вони спитали, чи ви прийняли Духа Святого? Вже прийняли? Коли? Ви прийняли Дух Христа. Ви розумієте, не можна це сплутати знову ж. Тому що якщо Бог захотів би, що от він тільки Бог і все. А чомусь Господь захотів, щоб був Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий. Правильно? І Дух Святий що, ширяв над бездною? Над всім. І він творив, правильно? По Слову Божому. Бог говорив Слово, Дух Святий творив. Щоб ви зрозуміли, як воно було. Але мається на увазі, головне що, людина... Прийняти Дух Святий. Чому вони приймали Дух Святий? Ви подивіться, люди, які взагалі, ну, зараз же християнство, воно, якби, будемо казати, ну,
явне, вже чують про це. Там ті люди ще нічого не чули, вони тільки чули про те, що Христос пішов і помер за них. І воскрес на третій день, як було написано. І вони що? Вони приймали Його за Господа. І тоді Дух Святий сходив на них, і вони що? Були хрещені Духом Святим. І тому я... Давайте ближче підійдіть. Трошки. Алілуя. Ви всі молитеся, ви можете молитися на мовах. Тобто, всі, хто тут є, якщо хто не знає, що молитва є на мовах, я попереджаю. Ну, ми не молимося, коли є нові люди на мовах, для того, щоб в них не збуджувалося, що це таке. Я сьогодні максимум вже спробував розповісти, що це таке, яким чином воно діє. Інколи і в проповіді ти говориш, а потім в тебе якби закінчуються слова. І всього-навсього сказавши на мовах декілька слів, що Бог далі тобі продовжує, дає думки. Так що Дух Святий, без нього ми не можемо справитись, ми не маємо сили встояти. Петро не встояв, апостоли не встояли без хрещення Духом Святим. Ще раз скажу, це дуже для церкви це є велика необхідність, бути хрещений Духом Святим. Алілуя. Алілуя. А зараз ще раз скажу, ви храм Духа Святого. Просто запросіть Духа Святого. Після того, коли ви запросите Духа Святого в своє серце, ви не тримайтесь один за одного, не треба за нього триматися. Будьте окремо, Дух Святий з кожним буде з вами спрацювати, мається на увазі. Якщо ви хочете Духа Святого прийняти, просто запросіть його в своє серце, устами запросіть. Тобто скажіть, Дух Святий, я прошу тебе, війди в мій храм. І коли ви скажете, війди в мій храм, перестаньте говорити будь-що. Духа Святого не треба 20 разів запрошувати, так як Ісус Христос запрошує вас, щоб ви покаялися. Сотні раз запрошує. Якщо ви запросили, просто скажіть, Дух Святий, війди в мій храм, я приймаю тебе. Поселися, алілуя, в мені. А тепер просто ви краще може закрити очі, щоб не дивитися ні на кого. І у вас десь знизу, коли ви будете видихати, поступіться трошки. Так, станьте. Алілуя. Ісус Господь. Щоб до вас прийшло зараз розуміння, що Дух Святий вам не відмовить, якщо ви справді його запросили з серця. І коли ви будете, знаєте, щоб упиватись Духом Святим, треба взагалі-то, коли ви п'єте, ви рот відкриваєте, да, трошечки. Тобто відкрите уста свої, так буде простіше і вам. І коли ви будете як упиватися, от як пити, да, в один час з середини у вас ще й танто, і у вас підуть мови. Ісус Господь. Працюйте. Вже українською мовою нічого не говорите. Нічого, просто закрий очі. Відкрий свої уста. І от звідси, ну зараз вверх буде підніматися так, як... Якісь слова, які не зрозумілі вам, але не бійтеся їх говорити. Алілуя, Дух Святий. Я прошу хрести їх, Дух Святий. Алілуя, сміливо говори середини. Зроби ваші. На видоху піде звук. Звук, знаєте, як деколи стогнеш. Давай. Тихо, ти не пахай, ти нічого сам не зможеш. Тільки Дух Святий зможе в тобі. Ну, алілуя, Америка. Давай. Не вийдіть звідси. Арікан, торилай. Ісус, Господь. Я радуюсь за кожного з вас, а який радий Господь, я вам хочу сказати. Тому... Не стидайтеся, розвивайте мови, де б ви не були, приходять слова, ви говоріть їх. Ну і за водне хрещення, як казав, прошу залишитися в кінці, ми теж поговоримо про це. Зараз нехай говорить церква, нехай говорять наші члени церкви. Благословляю вас. Слава Господу.
Хочу засвідчити вам, знаєте, не перестаю дивуватися Богу, і ви не дивуйтеся зараз то, що почуєте. Їду я в машині за кермом, не пам'ятаю, куди і звідки, це неважливо, і чую така біль от, в животі, знаєте, таке враження, що мене проштирхнули кинжалом. Так раз, і все. І буквально через до 10 секунд дзвінок, і дзвонить сестра. І ми щось спілкуємося, кажу, слухай, каже, скажи мені, от в мене от таке було. Тобто, ну я взагалі всі нападки на своє тіло зараз приймаю, або я щось не так зробив, або щось Бог показує. Каже, скажи мені, що це було? Вона каже, ну, я не можу тобі сказати, я не знаю. Ну і от така у нас розмова вийшла. Я приїхав на офіс за 15 хвилин, до 20 хвилин дзвінок, надзвонить, каже, я не можу тобі нічого, я можу тобі сказати, каже. Я не знаю, як це буде виглядати, каже, але я можу тобі сказати, Бог каже тобі, просто помолися за простату. Виявляєте? І все. Ну, я би вам не свідчив, якби тут у мене не було, тобто, таких явних проблем, які би, тобто, там ще якісь діагнози, ще щось, розумієте. Але я був вірний слову. І я хочу сказати, що я зробив це. І Бог теж щось зробив. І тому, якщо у вас є проблеми з цим, я маю віру. Чуєте? Я маю віру, що він вірний Бог. І я ще хочу сказати вам по слову. Я дякую, я забув подякувати цій сестрі, тому що, ну, я не знаю, якби я, Бог мені сказав там Михайлу чи Наді сказати якісь такі речі, чи мені би хотіло сміливості, знаєте. Я дякую Богу за церкву, яка, незважаючи ні на що, не дивиться, як вона виглядає, а вона робить те, що говорить Бог. А Бог, в свою чергу, він завжди підтверджує те, що він говорить, тому що це він. І слово, яке сьогодні ми вже чули на служінні, яке я сьогодні зранку перед служінням витягнув з коробочки, воно звучить, знову ж, Луки, 16 розділ, 15 вірш, щоб ви, що бо високі в людей, те перед Богом гидота. Може, ви вскользь прочули цей вір, знаєте, але коли Михайло говорив про те, що Бог зараз вчить його не брати від людей гроші, щоб просто по-людському не виділяти цих людей, це і є. Тобто людина часто, дивлячись на людину, і каже, він все-таки, навіть через нього діє Бог, але він кращий від інших, знаєте, і ти починаєш дивитися на людину. Я проходжу той самий урок, якщо сьогодні, чи вчора, чи завтра ви зустрінете людину, через яку надзвичайно діє Бог, чуєте, надзвичайно. Тобто ви собі навіть не можете уявити ті дари, які через неї являються, і ви не помітите, як ваш погляд почне бачити людину. Ви почнете потихеньку залежати від цієї людини. Читайте цей вірш. Щоб високі в людей, ти перед Богом гидота. Ви маєте пам'ятати одне, що все, що робиться навколо вас, через вас, це тільки завдяки йому. Тільки завдяки йому. І він, і хай цей погляд ваш ніколи не зведеться з нього. Ніколи. І тоді те, що сьогодні ви бачите, завтра буде ще більше і ще більше. Це він вам обіцяє. Але не дивіться на плоди, не дивіться на те, через кого ці плоди являються навіть. Дивіться тільки на нього. І тоді вас чекає те, що він обіцяв вам. А око цього не бачило і вухо цього не чуло, що Господь приготував тим, хто любить його. Амінь. Алілуя. Слава Ісусу Христу. Хочу сказати те, що сказав сьогодні брат Михайло, що люди каються навіть в трамваї. У мене був цей випадок. Коли по кінцево ми приїхали по гулянки, я побачила, мужчина спить. Він не був бомжом, він був гарно одягнений. Коли його розбудила, він був трошки випивший, я почала йому сказати про Господа. Кажу, хіба Господь умирав за тебе, що так ходив? Це тьоща. Це, що він що говорив. Кажу, ти хочеш того позбутися? Ми винили ту гидоту.
він покаявся, слава Богу. Я дала йому той файлик з християнської зустрічі, він казав, що у нього інтернет, що він подивиться. Ігор, ми чекаємо тебе тут. Приходь, засвідчиш. Дякую, Господи. Ігор, ми чекаємо тебе. Алілуя, слава Господу нашому. Боже мій, по слову твоєму буде, говорить Господь. Пам'ятайте завжди, що не ви говорите, а Христос, який в вас. І тому ми ніколи не будемо говорити намарно ім'я Ісуса Христа. Це дуже важливо зрозуміти. Не будемо говорити в суї, знаєте, як тобі щось там робиш під руками. Ой, Боже, впало, та ну його. Вчіться. Це дуже важливо, так. Я дуже дякую Господу з ранку до вечора, з вечора до ранку за його таку благість, за його ті обітниці, які діють. І в п'ятницю молився за мене брат Михайло від зцілення від гаймориту. Що я хочу сказати, що мені стало легше, дуже легше. Ну, не можу сказати вже зцілення, але вірю, що зцілення, воно зростає. Чому скажу? Тому що я якось слухала передачу і почула таке, що Орел Робертс, він молився за 10 тисяч людей, покладав руки, і вони були зцілені. І він якось помолився за свого сина, в нього були нечисті руки. Там, чи бородавки були, чи якісь язвочки. І він раз помолився, коротко. Але на 20-й день в його сина все зійшло. Чисті руки. На 20-й день. Чому? Він, мабуть, не відзивав свою віру. Він помолився, і та віра, вона була. І зцілення зростало. Так я зараз вірю, що зцілення зростає не тільки в носі, але в інших містах, що я хочу. І благаю Бога, і дякую йому, що це зростає. Ще хочу засвідчити, що в мого брата, він подзвонив по телефону на днях і сказав, що в нього на лівій руці припухлість в суставах і біль така, що він не може згинати пальці. От просто рука так. Я помолилась по телефону, потім ще раз, і до вечора це все пройшло. І я дякую Богу за те, що він сказав, я зрозумів, я цілий день казав, що я вже зцілений. Я вже зцілений, і то не вернеться. Ну, дякувати Богу, бо це Алілуя. Бог поклав йому на серце таке говорити. Дякую. Алілуя. Слава Богу. Я вам хочу сказати, я зараз даю. Да. Я хочу по цьому свідченню дещо сказати, щоб в нас було правильне розуміння. Зцілення звершилось. Відбулось вже. Воно відбулось. Воно не може зростати, воно не може зникати. Воно, але ми маємо чітко, правильно говорити. Тобто зцілення відбулось. Тепер працює віра. Ось тут є зцілення, працює наша віра. Вона може працювати так, а вона може йти отак. Отак, крок за кроком. Крок за кроком. Кожен час ми дивимося знамена. Ой, мені легше. Алілуя. На другий. Мені ще легше. Алілуя. І вона ближче, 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 ближче. Отак, отак віра приходить і забирає зцілення. І звершилось в тілі повністю. Кожен раз ми дякуємо. Дякую тобі, Господь. Дякую тобі, Господь, за це зцілення. Дякую тобі, Господь. Дякую, дякую. Прославляємо, дякуємо. І забираємо наше зцілення. Воно належить тобі. Амінь. Амінь. Слава Господу. Моє свідчення сьогодні – це більше для тих, хто отримав хрещення Духом Святим. Тому що я коли стала християнкою, я читала Слово, багато читала Слово, і вже аж отак наїлася його. І вже мені треба розказувати. І я розказувала, як кажуть, де треба, де тільки можна було. А потім я відчула, що в мене чогось не вистачає. Я сію,
а щось десь трошечки чогось не достає, щоб люди зразу каялися. І от я почула про всього ж Духа Святого. Думаю, ну я ж проповідую, вже чуть ли не. І тут на домашній, от знаєте, в мене така ревність, мені чогось не вистачає. І я зрозуміла, що сили Духа не вистачає. І я на домашньому служенні кажу, служителю, ви знаєте, я так хочу, щоб у мене Дух був у силі, щоб, як я молюся, щоб це слово було в силі. Помоліться за мене, за хрещення Духом. І ви знаєте, коли він каже, всі там пішли вже, бо вечір був, він каже, залишитись, я буду молитися. І коли він молився, у мене в разумі, нащо тобі, ти ж проповідуєш. І прямо свердлить, нащо тобі, ти так розказуєш гарно. І знаєте, поки я не сказала, треба. І ви знаєте, з мене такий поток полився, що я язиком не встигала перебирати, що я хочу вам сказати, що внутрі нас оце все наболене, оце все, що воно не висказане. Коли ви починаєте духом молитися, воно все йде очищення духа нашого. І ви знаєте, я додому йшла, мене розпірало, я летіла. Мені ще сказали, глядиш дома, не скажи нікому на тому язиці. Ну, я не втрималася. Ну, коли я летіла додому із такою радістю, я сказала, Господь, він хвилин 20 за мене молився. Я не могла отримати, я думала, що вже все втрачено, я вже не отримаю. Ну, коли я отримала, я летіла додому, я сказала, Господь, ти мені дав такий подарунок, я ніколи його в кишеню не покладу. Я буду ним завжди користуватися. І я так роблю. І скажу один випадок, мені треба було, це друге свідчення, мені треба було йти через поле, де сказали, що вбили людину. Ну, кажуть, вже піймали того. Я йду, я дійшла, де соняшники великі, кукуруза, а мені треба йти через поле, і ще збоку там якісь дядьки. Мене такий страх напав. І ви знаєте, а мені треба йти, я говорю, Господи, куди мені йти? Туди ближче, де вони, а тут далі. Іди далі, внутрі, іди сюдою, між соняшниками і між кукурудзою. І ви уявляєте, хмара така, а мені по дорозі світить сонце. Я іду, і я молюся, так я так духом молилася, Господи, хоч не потеряй мене. Я боялася замовкнути, хоч на секунду, щоб я в нього не згубилася. Ви знаєте, оцей зв'язок, я хочу, щоб кожен, хто отримав сьогодні, особливо сьогодні, цього хрещення духом, щоб ви в нього так уцепилися, щоб ви боялися, ну, потеряти його, або він вас, щоб не потеряв на зв'язку. Оце все. Хай Господь вас всіх благословить. Він всемогутній, і йому вся слава. Амінь. Знаєте одне, що на християнських зустрічах вони відбувалися з часів тих, коли Христос вже вознісся на небо, і от саме з того часу відбуваються християнські зустрічі. Тобто зустрічалися християни. Там, де зустрічалися християни, завжди діяла сила Божа. Бо справжній християнин, істинний християнин, він ніколи не перекрутить Слово Боже, він ніколи не буде робити так, як він вирішив, а він буде шукати справді, як робив Бог. І в цьому Дух Святий, самий великий помічник наш, щоб ви зрозуміли, що ви отримали. Це не просто сила Духа Святого, просто слова. Коли ви проростете в цьому, коли ви дасте можливість Духу Святому діяти через вас, ви побачите, що буде творитися. Але інколи справді, от ви сказали, ми інколи забуваємо або робимо не так по-божому і угашаємо Духа Святого. Ми самого Духа Святого не можемо гасити. Ми не можемо гасити Бога. Но той, хто в нас, ми його якимось чином закриваємо. Закриваємо отими світськими розмовами, отими світськими забавами, які навіть інколи говорять, що Ісус Христос – Господь. Але його там немає. І його не буде там, де не виконується воля Отця Небесного. Щоб ви завжди пам'ятали, Христос дивився на Отця, робив як Отець. Ми дивимося на Христа, і Бог хоче, щоб ми робили як Христос. В цьому є сама проста істина. І коли буде так, то ця любов Христова, Дух Святий буде розвивати в твоєму серці любов. Ти сам любити не можеш, ти простити не можеш, ти будеш носитися з тим.
А коли Дух Христа в тобі, коли Христос в тобі, коли Слово в тобі, ти просто будеш навіть забувати. Ви знаєте, я хочу згадати, знову ж, ну, найближче, кого ти не знаєш найбільше. Я сьогодні хочу згадати свою там сестричку Віру, то я вам хочу сказати, вона працювала в досить такій серйозній сфері суддею, да? І по-різному складалося життя, і інколи приходили ті ж, хто працював з нею, і каже, ти що, не пам'ятаєш, що він тобі зробив? Ти пам'ятаєш, як вони тебе хотіли підставити, як вони то? І вона приходила додому, каже, Міш, ти знаєш, вони мені говорять, а я забула навіть. І вона їм робила добрі справи. Я вам хочу сказати, нехай ваша пам'ять буде така забудчива теж на те, що вам хтось зробив зло, що так зробив неправильно. Тому що я вірю в Слово Боже, що коли ти робиш добро, ти пускаєш хліб по воді, і цей хліб повернеться до тебе. І по-іншому ніколи не буде. Тому нехай та милість, яку явив до нас Бог, ту любов, яку явив для нас Господь через Ісуса Христа, Він записав на скрижалях серця. І всі будуть знати це. Я довго роздумав, Боже, на скрижалях ти записав 10 заповідей. Що ж ти записав на скрижалях нашого серця, що навіть діти будуть знати і можуть знати? Він написав одне слово. Любов. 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 Хто не знає цього слова? Хто не хоче любові? А чи ти хочеш любити? От Дух Святий тобі допоможе, щоб ти мав любов Христову. Ви подивіться, як його знущалися над ним. Це вже не говориться за останні дні, за тих останніх 3 дні перед тим, як Христос пішов на хрест. Просто згадайте, як дома знущалися над ним брати. Казали, що ти там, іди покажи. Як йому давали завдання якісь, як люди, як первосвященники, ті, що знали Слово, які знали досконало, які взагалі-то й чекали його, відмовились, відвернулись. Як ті, що жили коло нього, вони не прийшли, він їх не зцілив. Він каже, я вас не зцілив, бо ви не прийшли до мене. І він далі любить. Хоча, коли подумаєш, Господи, 3,5 роки ти перебував в служінні. Ти служив людям і зціляв, сліпі бачили, ти зупиняв бурю, ти йшов по воді, Господи, ти нагодував, приломлював хліб і риби і нагодував стільки людей, стільки чудес. Ти воскресив Лазаря, цього хлопця, цю дівчинку. Боже, це надзвичайно. І всього 11 учнів залишилося. Чуєте? Господи, але ти віддав своє життя, щоб потім духом своїм зійти в тих, хто приймуть. І кожен із нас, прийнявши Христа в своє серце, нехай зрощується і перетворюється все скорше, чуєте, в Ісуса Христа, являючи Його світові. Бо мені, знову ж, я вам кажу, мені все рівно, католик ти, православний чи протестант, покажи мені Христа. І де би ти не був, завжди пам'ятай, що той, хто стоїть навпроти тебе, буде дивитися на тебе лише з одним питанням. Покажи мені, яви Христа. То явіть Христа. Бог зробив для цього все. Все. Все звершилось. Слава Йому. Амінь.